Дивіться, ще залежить від деталізації. Наприклад, на цю 3D-модель ми втратили більше ніж день, тому що ми окремо фоткали деякі об'єкти, такі як оперний, площа ринок і... Це не повинні... Вирівлювали ті текстурки. Це дуже мало часу. Це взагалі... Ні, більше ніж день, це може бути і тиждень, і місяць. Ні, це мається на увазі обльоти. Ні, ну обльоти. Це тільки обльоти. Рендеринг там декілька днів набагато довше. Ні, ну то понятно. Рендеринг, я нічого не... Просто... Домоделірування, накладка текстур.